Нерівності, ями та осідання асфальту. Нині поліцейські дбайливо проводять огляд ділянки проблемної дороги на вулиці Млинівська. Старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Сергій Смалько пояснив, що розміри ям перевищують допустимі. Там їхня глибина становить 7 сантиметрів. Доволі багато недоліків, які потрібно усувати, бо якраз метою весняно-комісійного обстеження є перевірка і виявлення конкретного стану вуличної шляхової мережі після зимового періоду та підготовка цих доріг і вулиць, так само і залізничних переїздів, підходи до них, до вже літнього періоду експлуатування. Правоохоронці склали протокол про порушення правил безпеки дорожнього руху. Таких з початку весняного комісійного огляду доріг до суду направили 20. Ми направляємо такі матеріали в суд, і суд уже вирішує подальшу долю цього протоколу. Це може бути штраф. Так само, коли це правопорушення, наприклад, є грубе правопорушення, де є порушення правил норм і стандартів, невідповідність, наприклад, проїзної частини пункту 3.1.1 ДСТУ 35.87-97, тобто ямковість, вибоїни. Дана ділянка дороги знаходиться на балансі Рівненського ШЕУ. Втім, там бідкаються, грошей на ремонт не мають. Ефективних засобів вирішення проблем в плані якогось фінансування на ці роботи чи що ми не маємо. Тобто це ми використовуємо, власне, ліквідовуємо небезпеку власними обіговими коштами, що є в певній мірі важким тягарем для нашого підприємства. До слова, у травні міська влада планує провести відкриті торги, на яких визначить фірму, що проведе ремонт дороги на вулиці Млинівська. Павло Невесенко, Зоряна Жильчук, Віталій Лазарчук. Випуск новин.